У ході санкціонованого обшуку працівники управління боротьби з економічною злочинністю спільно з представниками слідчого управління та прокуратури області вилучили майже 9 тисяч DVD-дисків з фільмами та близько 3 тисяч з іграми. Комп'ютерну техніку, порожні бокси для дисків, станок для пакування продукції, обкладинки для дисків, бухгалтерську документацію та різні чорнові записи. Вилучені зразки направлені на дослідження до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру ГУМВС України в Одеській області. Встановлено, що вказану протиправну діяльність налагодила 45-річна одеситка. Їй загрожує покарання у вигляді штрафу від 5 до 10 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією та знищенням дисків для лазерних систем щитування, матриць, обладнання чи сировини для їх виробництва. Тетяна Башинар, Олена Квітковська, Бесарабія ТВ.